І 10-те питання про проведення комплексної аудиторської перевірки санаторію матері дитини Пролісок. Дмитро Олександрович, керуючись справами обласної ради, будь ласка, інформуйте нас по цьому питанню. До виконавчого апарату, фактично до голови обласної ради виконавчого апарату, звернувся голова ревізійної комісії Олег Ігор Богданець з пошуку можливості укладення договору на проведення аудиторської перевірки закладу Пролісок. І відповідно нашими юристами та бухгалтерами була підготовлена доповідна записка на моє ім'я з приводу, як з практичної точки зору це організувати. І ця доповідна вона прикладена. Виходячи з цієї доповідної, пропозиція пленарного апарату, ми звернулися до бюджетної комісії з проханням, щоб все-таки бюджетна комісія рекомендувала на наступний рік передбачити дані кошти, принаймні це порядка 50 тисяч, не менше, тому що це, я перепрошую, що вас перебиваю, це буде в межах 100 тисяч, щоб ви розуміли, незалежна аудиторська фірма. Ну, 100 тисяч хай буде. Ну, в межах 100 тисяч гривень. Ми звертаємося до бюджетної комісії, щоб вона рекомендувала при розгляді бюджету 2019 рік передбачити дані кошти, передбачити їх для апарату, для того, щоб апарат міг укласти договір. Ну, відповідно, дати доручення виконавчому апарату обласної ради, підготувати відповідний проєкт рішення, ще й проєкт рішення, яким делегувати повноваження на укладення договору першому заступнику Горожику Олександру Вінімінічу. Тому що хтось ще має підписати ці договори, за рішення все, що це, мабуть, буде Олександр Вінімінович, я би підписував. Шановні депутати, шановні колеги, я прекрасно розумію, що тут здебільшого політичне це рішення, і знову починається таке добити до кінця єдиний санаторій, який працює стабільно, який працює з прибутками, який дає можливість людям і нормально відпочити, в нормальних умовах, який дає, що найважливіше, роботу більше 100 чоловікам. Друзі, на сьогоднішній день це комунальний заклад, дає звіти наш відділ. Так, ви добре бачите, як вони господарюють. Скільки сплачено податків? За 9 місяців 2018 року більше як 3,5 мільйона сплачено податків різних рівнів цим санаторіям. Це про щось говорять ці цифри. Друзі, ви ж були, ви бачили всі документи. І сьогодні ви просите 100 тисяч з обласного бюджету, коли нам катастрофічно не вистачає коштів на ту саму покрівлю. Це ваша пропозиція? Це мінімум? Ні, це не моя пропозиція. 50, 20, 30, сьогодні кожна копійка на рахунку. Я вважаю сьогодні недоцільно витрачати ці кошти, треба воно краще покрівлю зробити в військовому ліцеї, ніж витрачати кошти на якийсь аудит, слухайте, який ви самі поїхали, ви особисто, шановний керуючий справа, ви були на місці, ви бачили документи, ви з ними ознайомилися, треба було взяти бухгалтерів обласної ради. Можна подивитися, а незалежний аудит сьогодні коштує, це велике задоволення, друзі. І я вважаю, що сьогодні недоцільно витрачати кошти обласного бюджету, кошти платників податків цієї області для проведення цієї перевірки. Якщо витрачати, то тоді підходити зовсім по-іншому, а робити перевірку всіх комунальних закладів, а не тільки, щоб перлося все в один санаторій Пролісок. Розумієте, сьогодні фактично на один санаторій Пролісок. Без кінця, то це скрізь ходить в округи около. Слухайте, кому ж він так припав до цього? Ви були щирі, тоді коли виносився мій проєкт рішення про незалежний аудит усіх комунальних підприємств, я завжди ще. І ви витягнули карточку, не голосували за всіх комунальних підприємств. 17-му році у квітні місяці був мій проєкт рішення про незалежний аудит усіх комунальних підприємств. Ви не голосували разом з колегами. Так ви зараз щирі, чи тоді були щирі? Я завжди щира, на відміну від вас. Тому я хотів би теж взяти слово і сказати. Я послідовний своїй позиції щодо відкритої діяльності всіх комунальних підприємств, в тому числі і власних дій. І відповідні проєкти рішення були винесені. Зараз Дмитро Олександрович, те, що він запропонував, це є рішення сесії про проведення комплексних перевірок по всіх комунальних підприємствах. Почекайте. Те, що створена ревізійна комісія в санаторії Пролісок, це обласна рада привела у відповідність статут даного комунального підприємства, в якому сказано, що до керівних органів даного підприємства включається директор, заступники і ревізійна комісія. Чому 17 років чи скільки цієї комісії не було створено? І не треба маніпулювати і казати, що ця комісія створена для перевірки. Вона створена для приведення у відповідності статуту даного комунального підприємства. Аналогічно робота ведеться апаратом ради по всіх комунальних підприємствах для того, щоб привести у відповідність статути і всі інші речі. Зараз йдеться мова про те,
І я не вважаю, що якась аудиторська перевірка – це щось таке погане. Тому що будь-які комерційні, великі, потужні банківські установи, як мінімум раз в рік проводять такі аудиторські перевірки. І це не направлено для того, щоб щось знайти, а для того, щоб побачити реальну картину, як діє те чи інше підприємство, для того, щоб в якихось частинах підсилити, можливо, інші якісь речі зробити в стратегічних, важливих для даних підприємств. Тому говорити про те, що це тільки Пролісок, ну, некоректно. Я працював в великих корпораціях. Я теж працювала сьогодні, працюю по сьогоднішній день. І я не вважаю, що аудиторська... очолюю, два рази в рік ми проводимо я не вважаю, що аудиторська перевірка і виділення держави обласних грошей – це є інвестиції в санаторій Пролісок. Це ваша суб'єктивна думка. Ваша так само. Не вважайте, що ваша правильна. Я маю свою думку. Але я знаю, поважаю вас. Що стільки... І прошу поважати мою. Я поважаю, я всіх депутатів поважаю. Але я хочу достукатися на кінець, щоб ви зрозуміли, що цей заклад є зразковим на Волині. Я не заперечую. Ну для чого? А я не заперечую. Ну є заклади, які на ладан дихають. Ми на них не дивимося. Ми не робимо там аудит перевірки. Нам вони постільки-поскільки. Нам Пролісок без кінця йдемо з перевірками, без кінця йдемо з рейдами, без кінця директора буде присувати. Ви не голосували за незалежний аудит, тому ви не хочете знати. Я завжди голосую, якщо я є присутня. Значить, я не була, значить, я були присутні. Ну, я не можу сказати, шановні колеги, ще є в нас є думки інших. Ви тільки то вмієте робити. Ви сьогодні звинуватили конкретно людину. Давайте не переводити в ситуацію по цьому питанню. Треба врахувати наступне. Ну, ми знаємо, що виникали суперечності, конфлікти на минулій сесії, коли обиралися, визначалися з керівником, ситуацію з керівником. Є одна позиція, що працює добре, ефективно дане комунальне підприємство. Сплачуються податки. Сплачуються податки. Немалі, до речі. Є інша позиція. Я думаю, аудиторська сама перевірка сама по собі, вона не направлена на те, щоб когось там загнубити. Вона якраз розставить крапки над «і». Буде видно, наприклад, чи права одна сторона, чи інша сторона. Я думаю, наприклад, в інтересах, наприклад, і керівника колишнього, щоб була проведена ця перевірка. Вона, можливо, її ім'я, статус її підвищив, тобто в очах громади. Я думаю, тут нічого немає страшного, тільки інше питання тут виникає. Ну, чи ставити так, рекомендувати? Буде позиція, буде формуватися бюджет? Я думаю, тоді можна буде поставити, депутати будуть вважати за потрібне голосування. Є рішення про незалежний аудит усіх комунальних підприємств. І в ньому ми так проголосували, і Рада підтримала, і була внесена така пропозиція, щоб погоджувати з бюджетною комісією. Я не знаю, чи ви, чи Анатолій Петрович пропонував, щоб було погодження з бюджетною комісією. І, власне, сьогодні звертається за таким погодженням. У мене пропозиція взяти до відома, як минуле питання. Ну, зараз ми, ну, Микола Федорівна, не згідний з вашою позицією в цьому, що аудит – це не інвестиції. Аудит покаже, ви говорите, заробляє 3 мільйони, а може там 4 мільйони. Сплачено податки. Вона покаже, а може там більше. Може, можна більше. Оце інвестиція. А може і не може більше. Так? Але ми будемо мати явну, ясну картину, так, що там робиться. На то. Не тільки в Пролісу, я не думав за Пролісу. Ми приділили всі комунальні. Ну, починають з Проліска. Може, давайте ми будемо закінчувати з Проліска. А чому така реакція, як не Проліск? Я будучи би керівником Проліску, чи якщо свого підприємства, я б задоволений, прийдіть аудит і покажіть. Сам, так, свої я правий, я все прекрасно працюю. Або спростуйте, чого так бояться аудиту? Ніхто не каже, що його хто сьогодні боїться. Сьогодні інше питання. В обласному бюджеті немає коштів. Ви самі добре розумієте. Бачите, нас військовий ліцей сьогодні без покрівлі стоїть. 50 тисяч вложив, може ще мільйон прийде. Звідки прийде? Ну, понаходять там можливості і вкажуть. От там є резерви, от там є резерви, от там ще можна. У нас більше 100 комунальних закладів, обласних комунальних закладів. Шукайте резерви там. Ні, зразковий санаторій Пролісок. А ми тільки 4 мільйони потратили для того, щоб закрити Турію. Що ви говорите? 4 мільйони потратили для того, щоб цього не закрити. Треба відмовлятися і цього. Шановні колеги, я прошу інформацію прийняти до відома і про формування показників бюджету пам'ятати про цей момент. Інформацію приймаємо до відома. Все.